Ворожа. На цьому напрямку якісь безстрашні. Коли ми під'їхали під траншей, вони подумали, що вони із кулемета зможуть знищити Бредлі. А куди там вилітіла? От тут, де там вліться, я не знаю. Це вони по Бредлі стріляють? Почали стріляти з кулемета, нічого в них не вийшло. І один отморозок взяв РПГ просто і вистрілив мені в бік. Попало прямо в мій угол, де я сидів. Машина витримала, все добре, трошки є певні пошкодження, але всі цілі і навіть машина знаходиться. Я її навіть не відчув, тільки в ефірі кажу. Хлопці нас підбили, екіпаж засміявся, каже, ми їхати можемо? Кажу, можемо. Ну, поїхали. Росіяни почали стягувати великі резерви у напрямок Вугледара. Про це заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, підрозділи вони перекидають із Херсонської або Запорізької областей, частково ще з території Росії. Ворог переміщує військову техніку здебільшого полями, і таке враження, що росіяни накопичують сили в районі Мар'їнка-Вугледар, щоб саме там створити ще одну точку наступу і поновлення бойових дій, сказав Андрющенко. Ціна відбитих земель, закріплення штурмових груп на взятих позиціях. Далі у нас є змога побачити уривок з тяжкого бою, який вели бійці 4-ї роти 2-го штурмового батальйону після штурму в районі Бахмута. Шквальний обстріл та вибухи у лісосмузі не вщухали ні на мить, але поступатися своєю землею і своїми братами бійці не збиралися. Бросай, бросай, братан! Я своїх полюбив! Борс, ложись! Що у нього, братан? Руки, ноги. Связь, машина не їде, машина не їде, зажимай. Права рука теж перебита. А це права. І лева. Лева, крові немає. Дай, другий ноги. Локоть перебитий. Ззаді дві ноги перебиті. Біро на зв'язку, борт важкий 300. М-ка не їде, там щось. Ну, вся історія. Знімай броню. Знімай броню, полисе. Залізеш на мене, піди по полису. Я все, брата. Я все. Ні, йди і повзи. Братан, не поповзу. Повзеш, лисий попов. Мороз попов, і ти поповзеш. Давай. А у мене перелом. Так, я погнав. Через ото повернуть. Гектор, давай. Друже, кинь мене там як-небудь, а я сам спораюсь. Ні, пацани. Давай всім обернусь. Спокійно. Здумай тільки взривати себе. Поняв? Поняв. Іди звідси. І Російська Федерація здійснює ризиковані місії літаками в районі острова Зміїний, щоб демонструвати силу по всьому Чорному морю. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Попри це, протиповітряна оборона продовжує серйозно обмежувати ефективність тактичних повітряних операцій. Вказується, що екіпаж нещодавно збитого Україною бомбардувальника Су-24М, який складався з 2 осіб, ймовірно, загинув, а місце знаходження та оперативні умови надзвичайно ускладнюють російську пошуково-рятувальну місію. І оператори 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго знищили ретранслятор радіозв'язку окупантів. Як це було, маємо змогу подивитися далі.